У період із 8 по 14 серпня в рамках двосторонньої угоди між Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника і Варшавським університетом Республіка Польща з метою проведення досліджень обсерваторії на горі Піп-Іван місце розташування обсерваторії відвідали науковці лабораторії 3D-сканерів Інституту археології. Подробиці знає Ольга Гриців. Провести дослідження за найновітнішими технологіями науковці із Польщі провели сканування обсерваторії на горі Піп-Іван. Основна ціль візиту – створення 3D-документації. Результати обстеження дозволять проводити вимірювання та дослідження об'єкту на відстані, без необхідності перебування на місці. Целем було зроблення тривимірової документації цілого обсерваторії. Метою нашого приїзду було створення документації 3D для докладних пізніше наших робот для консервації. Вимірювання проводилось високоточним 3D-сканером, похибка якого складає не більше 1 міліметра. За допомогою такого пристрою можна виявити проблемні місця об'єкту, які непомітні неозброєним оком – замикання, тріщини, нерівності та інші пошкодження. Працівня наша диспонує трьома сканерами, двома до забитків менших. Наша лабораторія має три сканери, два сканери, які використовуються для сканування менших об'єктів, і один сканер, який використовується здебільшого для сканування великих будівель. Сканер коштує близько мільйона злотих разом з його опрограмуванням, яке кожного разу доводиться докупляти, і ці кошти нам дало Міністерство вищої школи. Даний візит науковців із Польщі відбувся в рамках двосторонньої угоди між Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника і Варшавським університетом Республіка Польща, каже проректор з міжнародних відносин Прикарпатського університету Василь Марчук. А ще розповідає, ця співпраця є дуже корисна для студентів, адже вони можуть брати участь у всіх дослідженнях. Ми маємо спільну експедицію Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника і експедицію Варшавського університету Республіки Польща, археологічна експедиція, яка працює над відновленням астрономічно-метеорологічної обсерваторії на горі Піп-Іван. Це наш спільний проєкт наших двох університетів. Це проєкт, який знаходиться фактично під патронатом двох президентів. І якщо брати університетську співпрацю, міжнародну співпрацю, то це фактично один з найбільш відомих проєктів, який сьогодні є між Україною і Польщею. Хочу сказати, що студенти вже беруть активну участь у цьому проєкті, оскільки проєкт знаходиться в стадії реалізації. І наші студенти, не тільки історики, археологи, але студенти природничих факультетів, Інституту природничих наук, Інституту туризму, фізкультурного, біологи, вони працюють в рамках цього проєкту. Польські дослідники мають великий досвід з лазерного сканування об'єктів у Скандинавії, Франції, Польщі, а також в українському Херсонесі. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.